Всім привіт! На прямому включенні з вами Game Mood новини. У попередньому випуску Джоел упав та наткнувся на величезну арматурину та втратив свідомість. Тепер Еллі доведеться самотужки виживати. Чи вдасться їй це, чи ні? Побачимо далі в серії номер 20. З нами на прямому включенні два кореспондента Вадим та Микола. Поїхали! Game Mood. Вінтерфелл. Досі, да? Так що, він вижив чи ні? Ні. А цю інтригу ми оставили на слідущий. О, яка гра Fallout. Дем! Я не очікував такого. Вона в кедах, прикинь. Невелика добыча. Ну ще його повісила. І кошмар. О, це добыча. І що, з лука оленя, так саме? А ти ж охотник, да? Черя. Бравий. Ну якщо в глаз. Так а ти Джоел? Умер що? Ну, навірно. Ну, где ты? Вот и он. Він втікав. Що вона пошла? Що він всю жизнь за ним? Ну все, гра. Last of Us is Ollie. Це ти бігаєш? Так, да, типу не палю. Ти за чого будеш дебіл, блін? Чёрт. Отстойный выстрел. Сравней. Есть. Та ну блін! Равній. Тише, тише. И как ты еще жив? Что тут было? 10 контратила. Вона тут не була. Вона б так би не сказала. Волшебно. Так, спокійно. Здесь совсем не страшно. Ну як, мені страшно. Показалось, що хтось цвіркуні був. Ні, там були цвіркуни в лісі. Ти що, зомбі не замерзають? Вони ж голі. О. Тих. А. Ой, хтось убив. Це ж твоя стріла? Ну да. Кто там? Я зараз покажу карту привоз. Виходи! Тише! Ми на пару слов. Ага. Дернешься, получиш стрілу проміж глаз. І твой приятель теж. Я видел, як ти оленя стріляла. Мені страшно. Я Дейвід. Це мой друг Джеймс. Дейвід і Джо. Ми із большої групи. Женщини, діти. Мы умираем с голода. И у меня много народу. И все голодные. Тогда, может, мы что-нибудь предложим за это мясо? Оружие,
ткань, пули. Лекарства. А, живы. Есть антибиотики? Есть. В лагере. Угу. Пойдем вместе Никуда с нами. Никуда я с вами не пойду. Твой дружок сбегает. Принесет, что мне надо, и олень ваш. Приведет друзей. Пустишь стрелу промеж глаз. Именно. Два пузырька пенициллина и шприц. Побыстрее. И все за оленя? Бегом. А ну типа... Нельзя было его там ногу отрезать. Он живот может вырезать? Давай мне ружье. Значит, это животи у него там где-то. Да не весь олень отдавать. А. Ты ебаный хач. Назад. Не весь олень отдавать. Тихо. Он не скоро вернется. Ты не против укрыться от ветра? Возьмем с собой. Ну вот. Все-таки зря ты ходишь совсем одна. Одной мне лучше. Ясно. Как звать-то? А что? Наташа. Слушай, я понимаю, что трудно верить незнакомцам. Лекарство ведь нужно для кого-то родного. Все будет хорошо. Увидим. Це за мертві. У тебя пистолет? Ага. Прости. Так, отдай, пожалуйста, ружье. Нет, пистолета хватит. Короче, если... Стрелять умеешь? Да уж приходилось. Главное, не дать им влезть. Ну, короче, сюда. Він би мог її завалити, якщо хотів. Да. Зарали би оленя. Ось він хороший парень. Він може бути таким хорошим, як і негри у цьому. А що, він нормальний? І негри, афроукраїнці. Афроукраїнці. Тут нема нормального. Так він сказав, за всіми окнами, блядь, а не за двумя. А то що ж його? Тому. О! Я не понял. А что они там ходят? Тебе жопа. Тебе жопа. Блять, боляче. Я це сприймаю все дуже чутливо. Чогось це останнім часом. А цілься, блять, ти куди-нибудь. Де вони, де вони? А воно біжить, де. Раз. Перезарядка зразу. Блять, уже поздно. Так куди вони набралися, гля? Тіка. О, двоїх? Чи що? Тіка. Ага, а от так, побігали хоч раз нахуй. За собачкою, блядь. Собирай патрони, поки не, блядь, не те саме. Ну. Все, максимум. Кірово я стріляю. Максимум. Ну, давай. Бать помощница. Давай. Вона стала кричить, давай, і все. Ого! Другой поліс. Патрони, по суті. Так, блядь, там куча патронів. Перезаряжайся. Или ты с твоим другом? Прости. Ой, цвіркуняри полізли вони. И туда сразу. О, циркуняра, да?
Ще один. Тікай. Та, блядь, тікай же ты. Опа. Я була шокирована. Ти, блядь, пока не вистрелиш. І не стріляю ці доски, блядь, вони допомагають. Все, давай, дивись. Арава, давай! Оттуда, підійди до вікна і боль. Вот так от, туди дивись. Ти, да, він туди дивиться, ти туди дивись. О, блядь, як він так без тебе? Воно лише вали у цього, курва. Так, перезаряжайся, а ні, поздно. Ні, нормально, давай, перезаряжайся. Отлично. Хорошо, туди дивись, там ще один, чи курвадьор он, дивись. Вот эти, да. А ці такі слабачки. Ні, то не знаю, кого вибрати, ні. Блять! Все, у нього рука мала. Перезаряжайся, собирай. Перезаряжайся. О, аллилуйя. Помазание, давай. Собираю, потекаю же. Ну блин, пусти. Ты бачил все руки? Базу. И руки ничего не крали. Нет, только разбивали вікна. Косой. Так, давай бігти кудись. О, фішечка, дивись. Так, надо сейчас куда мы идем? Пяточком, давай. Большой секрет. Никого. Да, я знаю так и никого. Здесь трикается. Трикается, штрикается. Как настроение? За меня не волнуйся. Нормально. Так, смотри под ноги. Не отставай. Под ноги дивись. Я впала просто з високої якби, відстані, ну, 3 метри, і я впала на бетон, і якось просто Бог мене вберіг, що я не розбилася. Під ноги дивись, тобі кажуть! Ти ціла? Нормально. Уході! Та ти поміг би, постріляв би з пістолета чи що. А мені похер, а ну йди сюди. Раз. Два. Ще давай. Блять. Три. Ще два. Нема. Патрони. Опа, єсть. О, три нормально, перезаряд. Быстрее тікаю, ну йде. Уже не йде. А їм холодно, не теж куртка, бачиш? Головне, ноги холодні. Ні, коли ноги холодні, то все вже. Так у них ноги холодні, по суті. Ну, вони ще ходять. Главное. Ой-ой-ой, а куди ти так провалився? Без одні. Давай. Патронів все рівно так помі... Ох ти су... А, отак? Вот ты где. Ось ти де. Да? Погнал. Каже, двері вон там, де. Опа, можна це? Слышиш, а я можу собі зробити якусь, типу, біту там, я не знаю? Ага. Нам би ту лестницю. Телек там чи що? Да, може, нічого. Подожди, стоп, а оці всякі штуки, ні? Ні, нічого нема. 20-та серія, короче... а чувачок не знає, я йому об'ясняю, ключ там должен бути. Де та шафка, яку відмикає цей ключ? Іби свою маму за ницу. Що він сказав? Він сказав, відтрахай свою матір у зад. Так, коротше, дивись, нам треба лестницю оцю. Драбину. Да, значить нам що треба? Кудись і ти. Може там залізти треба буде? Біля нього, блін. Де? А подожди. До нього підійди. Він ти ще все скаже. Усе. Да, ось, давай, ага. Назад, вертайся.
І що ти робиш? Тут ситуація дуже заплутана. Ну що ти такий тупий? Обійти, забрати лестницю, драбину. Вон, давай, підсади. Я просто по фільму дивився і там так же само робив. Ти схудала вона, джинси на весі. Бігом, не наткнись на заражених. Так вона же Леня так і не полювала, не боїла. Не полювала, він там лежить. Холодне. Десь чуєш? Та дай йому лестницю, та тікай, бля. Десь вони рядом. Опа. Господи, ти ж сліпий, як кажан. Та-да, класно тут вообще. Ще жара. Де він квакає? Отут щось, не? Дивись. Вообще нічого не має тут. Робив? О, бомба якась, да. Медальйон. Крістоф Тревіс. Тревіс Скотт. Це як Максим Настя. Крістоф Тревіс. А що там? Марина Юра. А чо? Щось підсвітило, бачив і все. О, о. Подожди, воно ну, щось. А ну тепер воно подивись. А ну тепер я можу зробити якусь бігу. О, бачиш, ключ появився. Від чого цей ключ? Поцілуй мене в сраку. Ні, бімби ти не можеш, але ти молотова. І мох, і ще аптечку. Ну, ти... І мох можна зробити. І мох. Давай, кве? Нема? На тобі драбина, 6 тисяч гривень. Трансформер. Давай. Почти нова. А я типа спригу. Да, слізься ж ти не могла. А чо, нельзя було її сразу туди підсадити? Да? На драбині? Ну ні, там де вона висіла, драбина. А, до речі. Ну, що було? Розробники, а. Ну, у нас теж бувають помилки. У них багато. Ми вже поняли. Тут пахне сракою. Чуєте? Тобою. Йо-йо-йо, що такі звуки неприятні? О-о-о-о-о-о-о. Давай, ого. Давай. О-о-о-о. Похоже, ми не перші з ними сталкувались. Ось все. Так. Боже мой. Давай, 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 давай. Ну і ще, ну, блин. Ладно. Бери їх снарягу, я поищу вихід. Ага. Виход тут один, великий. А там ще щось було. Вон ключей куча, дают. Роби аптечку. І що нам робити? Ну що, відбиватися? Є інші варіанти. Здохнуть. Ясно. Оце я вибираю, нормальний варіант. І піти спати. Здохнув піти спати. Готовся. До чого? Оно до чого? Ого! Ого! Надо бомби розкидати. Бімби, давай. Хай тут крути. Туди кинь, прямо туди, в логово. І того побив. Побило і того. Що, ей? Лишня втрата патронів. Кинь ще бімбу туди в ход. На вход? Да. А уже поздно. Она, наверное, сюда уже. А, о, там, давай. Красиво. Сюда. Есть. В мясо. Слыхал? Они на крыше. Да знаю. Ого. Ну, тебе не это, не бимба. Еще. Ти що їх сипився взагалі? А що ти з патрончиком? О. Та тікай, мать твою! Тікай! Також не тікай до них в пекло. Блять, патрони не собрав, урод!
Тикай, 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 ёб ты, что при мне упащи. Патроны ж, сука, хочу собрать. Все, все, перезарядил и теперь не того убил. Ай, не того. Тикай! Степан! И тикай, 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 фонарик включи побольше, на малый. Больше яркости! Все, нема, нема. Давай ще пошукаємо патрони, ти що? Так, аптеконі. О, давай, бери, бери, бери. Аптеку собирай, сучка! Що йде? Кожна тварі попарену і казав, бай, быстрей щось зроби, бімбу бомбало! Бомбалейло! Воно ще патрони, лежать, коробочка. Пустей, бери і тікай, тікай, тікай! Ой! Там мог би побить його вообще, просто ножиком заколоти. Так, я тікаю, ну, нахуй я нічого не понимаю. Бігай по кругу. Де? Оно. О, цвіркун. Уже на цвіркун. Цвіркун польовий. По натурі польовий, на полу лежить. А, вона заморилася. Воно лізе. Такий медленний, це, наверное, бабка якась була. Ти що, охуєл, блядь, сука? Житті. Подожди. Ого! Стріляй щось, роби з ним. Ну, це здоровенний. Блядський фонарик, сука. Тікай, зараз буде щось стріляти. А, він дебіл. Все, давай. А це ти будеш. Отак. Та тікай нафіг. Здалече, здалече стріляй. Тебе ще лук є. И что ты вообще управляешь? И тикай! О, еще проводер. Вот так. Вон, патроно. Инспектор патронос. Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох. А ты бачи, он того завалил. Сука, все заново. Ты бачи, он того завалил? Значить, він мене ще не завалив. Вже бімби тоді і канон. А цих ти можеш просто бігати і валити. Так, давай, сука, і мене пальці, блядь... Воно біжать, а ти поки щось робиш, там ти... Так, а давай зробимо так ось. Та бімбу може... Та може їх багато бросати. А, на того інспектора патронів! Сука! Ну, кастрат же ж, кастрат! Согласен, біги! Біги! Степанюра, давай. Вообще бігай на постой. Только не быстро, можешь медленно бігати. О, оцю трошки. Вот так. И туда. Оп. Перезарядочка. Бігом. Оно лізе, курвадерушка. Ага, а ми тут, бачи. Вайчайне все бачить. Давай, птичечку, давай, мотай бин, давай, як медучилище учили, давай. О, так ми вже сразу і тут. Та це вообще. А бімби немає. Можете бімбу зробити? У мене є оці які. У мене є піджимал. Давай, в нього. Тільки в нього. Гори, свиня! Іще кинь. Красота. А тепер стреляро. Блять. Ти що? Воно ще бігає в вікні, я бачу. Та ж курводьори ще набіжали. Отак. Тікай! Бери патрону, біг! Інспектор патрону! Быстрее, Гаррі Поттер ти! Так, я побіг. Так, бери, подожди. Воно ще. О, і ваджайна, убігай. Блядська, це винтовка трьохзарядна, це трака повна. Вон собирай, може, всі бомбейло. Бомбелейло, давай. Тікай на! Курвадьора, ти що він шустрий? Давай на сцену, давай! На сцену, бомбалейло! Бомбалейло! Сука, не можу попасти. Тому що, давай. Не попав. Він біжатиме зараз. Зомбарій більше нема, так? Вже ми тіпа не... Давай, швидше. О, бил! Лох! Чёрт, вообще, а ну подойди, я ему скажу тебе в лицо. Ты лох, понял? И что, дали 4 и патрона что? За него? И что? Чуешь мало? Мы отбились. Больше нет? Ты, кажется, разочарована.
Не. Скорее не могу поверить. Шелчка, ух ты, спасибо. Экспектор под гомно. Да ладно, не могу. Да, стрелял мимо. Чё, блядь. Только, оказывается, это просто дело ртом. Не, ну вообще нормально стрелял, раз, блин, патроны осталось, правильно? Так, а что дальше, ты? За а где Михайло? Михайло! Где Михайло? Он новин. Ты вообще отдел. А сам он пивко лежит. Опа, давай. Хорошо. Михайло, давай. Инкура. Ну, чтоб... А, все, что, чик-чик. Чик-чирик. А, люблю грозу в начале мая, да? Травнь. Всех перебили. Я же говорил. Ладно. Пойдем обратно. Может, олень еще цел? Олень, это ты. Надо сказать, ты неплохо стреляешь. This is my job. Мы с тобой хорошо сработались. Нам повезло. Повезло? Нет, нет. Я не верю в удачу. Я считаю, никаких случайностей не бывает. Я рахую. Ну-ну. Правда? Я тебе докажу. Так вот, это зима. Холодно было на дне. Месяц який? И не лютый, и не март, это с выходной. Якась особливо жестоко. Выдалось очень суровой. Не так давно я отправил своих людей в ближний город искать еду. Угу. Вернулись немногие. Они сказали, что там на них напал один психопат. И представь себе, с этим психопатом была девочка. Вот это поворот. Видишь? Бачишь? Случайностей не бывает. Успокойся. Ты ни при чем. Ты ребенок. Child. Джеймс, убери пушку. Ну нет, Дэвид. Нет, черта с два. Убери пушку. Напряженочка. А он долго да хорошим притворялся. Угу. Остальные не одобрят. Может, он добрый? Это уже моя забота. Джоэл на самом деле гомнул. Да не, в Стивене гомнул. Отойди, козел. Ты не выживешь одна. С вами одна, конечно. Я хочу помочь. Обойдусь. Не, дякую. Стрип-стрип. Як Янукович по пенькам. Ага. Ай, хорошо. Валим отсюда. Назоль. Ой, зайчик побегайчик. Пошла. Хижа. Це десь в Карпатах, да? Верла. Ідем. Так. Джоел. Живий! Не, холодно. Коля, він живий! Еды принесла немного, зато... Зато все съел. Да было вот что. Сейчас перед тобой буду есть. Я сложу. Дивись, как я ем. Так, руку. Ничего. Так это она зашила, да? Угу. Его интерн будет пить. Нет, это супер хлеб. Опа. Вот так. А шприц стерильный, куда ты сунешь? Да вообще пофиг, я могу сдохнуть, або не сдохнуть. Прости. Ничего. Вот. Уже все. Ты поправишься. Да и не так уже 110 килограмм. Куда ему еще выправлять?
бігать не так вдобно. А кроліка хто буде жарити? Дохло би там. Це вже за зоонікрофілія. Я цього не чув. А я цього не казав. Опа. Ну, це вони її вислідили. Передбачили. Чорт. Ой, взагалі не побачив. Вислідили. Вистежили мене. Йо, де ж це так? Хоч кидайте камінець, але серії прийшов кінець. Важко уявити, що тепер може статися з маленькою дівчинкою у постапокаліптичному світі. Разом з вами ми могли спостерігати, як купа вилупків напали на Джоела та Еллі, але Еллі не розтірялася. Вона пішла відводити їх від Джоела, щоб врятувати. Але чи вдасться їй врятувати свого старого друга чи ні? Про це ми дізнаємося в наступній 21-й серії. Тож, не перемикайте, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал і дивіться нас до кінця. Далі буде дуже-дуже-дуже цікаво. Чи буде справді цікаво? Миколо! Миколо! Кляну! Ваш покірний слуга має прощатися. З вами був Вадим Притула. Всім пока! Game